Усміхнені дітлахи та зосереджені військові на знімальному майданчику, в який перетворився хол обласної філармонії, останні приготування. З хвилини на хвилину тут розпочнуть зйомки ключового епізоду фільму «Балада про дві душі». Прототипом головного героя кінокартини став кіборг з Хмельниччини, герой України Іван Зубков, котрий загинув в Донецькому аеропорту. Його образ на екрані втілить теж боєць, теж герой і теж із Хмельницького. Олександр Абаєв, котрий почав свою боротьбу ще на Майдані, був одним із перших важкопоранених, а потім, переживши кілька операцій, пішов добровольцем на війну. По великому рахунку грати не доводиться, це по суті спогади. І просто все це згадується і відображається, це видно. І є деякі речі, які дуже важко або неможливо зіграти. Якщо ти того не відчував, того не знаєш, ти це не зіграєш. Було багато документальних фільмів, фільмів хронік по Майдану, по АТО. А от якийсь більш художнього напрямку – це перший фільм. За задумом режисера, головний герой стрічки після смерті йде сходами до раю, а на шляху зустрічає свого ще ненародженого сина, якому й пояснює свій вибір. Це сходи, які йдуть з неба, і душі загиблих солдатів, героїчно загиблих солдатів піднімаються вверх, а їхні діти, ненароджені, які зараз будуть народжуватись, вже в Україні, яка є захищеною і сильною, спускаються вниз, і вони зустрічаються. Ми пытаемся показати, що многі солдати зараз погибають, многі діти остаються без отців, але через цього солдата ми будемо розкривати тему, чому вони це роблять, чому ходять солдати на війну. А це виконавець ролі хлопчика Влад Грозинський. Це його акторський дебют, тож каже, викладався на всі 100. Там було багато разів спускатися по лестниці, підніматися, спускатися. Це треба багато разів зробити, все класно. Зйомки у Хмельницькому тривали від світанку і до пізньої ночі кілька днів поспіль. Саме на таку ідею для сценарію знімальну групу надихнув вірш «Балада про дві душі», де і йдеться про зустріч бійця із його ненародженим сином. А для молодого режисера Юрія Вовчка ця робота стала п'ятою, однак першою саме патріотичного спрямування. Мета роботи, саме найперше, це те, щоб ми побачили героя і що вони не просто так йдуть туди, не просто так захищаються. І вірш закінчується тим, що народжується нове покоління, яке все ж таки народилося під час війни, але воно народжується сильніше, в сильнішій новій Україні. І це головне – показати, що не просто так це все. «Балада про дві душі» стане однією із 6 короткометражок про сучасних українських героїв, що увійдуть до проекту «Слава Україні! Героям слава!». Зйомки кіноальманаху організував Союз молодих кінематографістів. Його голова Олена Фурдуй розповідає, усі історії об'єднані однією темою – це патріотизм та сила духу звичайних українців. «Тернопіль – героїзм інваліда, Львов – героїзм священника капелана, Хмельницький – героїзм кіборга аеропорт, Ровно – героїзм госпітальєр, Одеса – героїзм ребенка, Івано-Франковськ – героїзм ветерана, який пройшов Велику Отечественну війну, і що він зробив ради того, щоб було в нашій країні спокійно». Кінематографісти дуже сподіваються, що проект отримає визнання, а потім й продовження. Бо в кожному місті точно є ті, про кого варто розповісти. Надія Куриляк, Юрій Чорний для інформаційного випуску.